нас є вогнище кору в селі Григорівка. Там появилися перші захворівші люди. Переболівших 26 дітей і 5 дорослих. Ця цифра може змінюватися кожен день. Перший захворівший на кір був в третьому місяці, в марті місяці. І далі було аж до самого декабря. А потім спалах. Кір тим і характерна, що раз в 5 років дає спалах і захворювань. Динаміка по всій Україні однакова. Зараз спалах захворювання на кір по всій Україні.